Вітаю! В ефірі новини на відкритому. В студії Олександра Філь. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Продовжити на 2 місяці. Через високу динаміку поширення COVID-19 уряд пропонує продовжити адаптивний карантин до 1 листопада. Збільшити в 10-ро. Законотворці пропонують посилити покарання для водіїв за непристебнуті паски безпеки. Рюкзаки та шкільне приладдя. В Кам'янському дітям, чиї родини опинилися у складних життєвих умовах, зробили першовересневі подарунки. Кілька кілограмів щастя. В обласному перинатальному центрі на День прапора та День незалежності з'явилися на світ 20 немовлят. Дніпровські спортсмени-тріумфатори чемпіонату України з тріатлону. Вони повернули собі лідерство в чоловічій командній гонці. Про це та інше більш детально. Продовжити на 2 місяці. Через високу динаміку COVID-19 Кабмін пропонує продовжити адаптивний карантин до 1 листопада. Про це сказав на селекторній нараді прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За останню добу в Україні зафіксували понад 1650 нових випадків коронавірусу. Загалом з початку епідемії захворіли 108 тисяч українців. Тому уряд планує на місяць заборонити в'їзд іноземних громадян з країн, що знаходяться у червоній зоні. Ця заборона не стосуватиметься водіїв, транзитного транспорту та представників гуманітарних місій. Обмежить також паломництво хасидів до Умані для святкування Рош Га-шана. Водночас для громадян Білорусі пом'якшені умови перетину кордону з Україною. Плюс 59. Стільки нових хворих на COVID-19 виявили за вихідні в лабораторії лікарні Мечникова. Вона, кажуть медики, працює майже цілодобово. Бо кількість тих, хто потребує діагностики на коронавірусну недугу, збільшується щодня. Загалом за 3 дні в медзакладі провели 1000 ПЛР-тестів. Крім того, в Мешку на вихідних доправили 2 пацієнтів. Одного моментально перевели до реанімації. 82-річний чоловік в тяжкому стані. Іншого ушпиталили до пульмонологічного відділення. Зараз в лікарні імені Мечникова перебуває 12 пацієнтів з ковід-інфекцією. 3 з них перебувають в реанімаційному відділенні, стан їх важкий. Вони потребують інтенсивної терапії, вони залежні від кисню. Ще 8 пацієнтів з підтвердженим ковідом перебувають в відділенні терапевтичного профілю, їх стан середньої важкості. Понад 1200 медпрацівників області отримали доплати від держави за липень. Грошові надбавки виплатили медикам Дніпропетровщини, які працювали з хворими на COVID-19. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом НСЗУ виділила на такі доплати працівникам закладів охорони здоров'я регіону майже 17 мільйонів гривень. За боротьбу з коронавірусною недугою грошове заохочення одержали працівники мобільних бригад, обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф та 10 госпітальних баз області. Максимально можливий розмір доплат – до 300% до посадового окладу. З початку навчального року учням молодших класів дозволять пересуватися школою без маски або респіратора. Найближчим часом МОЗ на своєму сайті оприлюднить рекомендації щодо дотримання протиепідемічних правил у школі. В регіонах, що відносяться до помаранчевого рівня, педагогам в процесі викладання дисципліни рекомендуватимуть використовувати захисні щитки. Якщо регіон перебуває у жовтій або зеленій зоні, просто дотримуватися відповідної дистанції. Допуск вчителів на роботу може бути тільки після проведення відповідної термометрії. У разі підтвердження випадку коронавірусної хвороби в когось із учнів, то відповідно весь клас повинен піти на самоізоляцію. Дозатори та антисептики повинні знаходитися в закладі тільки на вході. В подальшому ми рекомендуємо мити руки після кожного року, ретельно мити руки. Подарунки до 1 вересня. Напередодні нового навчального року в будинку творчості Кам'янського вручили шкільне приладдя дітям, родини яких опинилися в складних життєвих обставинах. Міський голова та представники служби у справах дітей привітали малечу з 1 вересня та побажали їй здоров'я та успіхів в навчанні. Предмети першої необхідності в них вже є. Що презентували учням, знають наші журналісти. З листівками в руках та посмішкою на обличчі. Маленькі кам'янчани, чиї родини опинилися у скруті, отримали потрібні для навчання речі. 1 вересня вони підуть до школи з новенькими портфелями. Всередині буде повний комплект шкільного приладдя. Це дуже важливо знати, що про них пам'ятають, про них дбають. І сьогодні нашим дітям подарували позитивні емоції, гарний настрій, а також чудові подарунки. Це канцтовари і портфелі. Це дуже для них важливо. Загалом у Кам'янському 35 сімей, де батьки позбавлені батьківських прав. В них виховується 68 дітей. Наразі до вирішення їхньої подальшої долі вони перебувають у Центрі соціально-психологічної реабілітації. Мы пытаемся помочь, как можем. Мы вручили школьные принадлежности, також портфели. И пытаемся для того, чтобы деткам нашей категории как-то было правильно и счастливо. Они подошли и жили в семье, и подошли к Дню знаний. У службі у справах дітей відзначають, щороку влада допомагає підготуватися до школи малечі, яка опинилася в складних життєвих обставинах. Хочуть, аби діти відчували, що про них турбуються і завжди підтримують. З наступаючим учебним роком я желаю, щоб ви добре вчились, щоб ви були здорові і щасливі. Успіхів вам! Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Безпечно їдеш – менше платиш. В Україні радикально збільшать штрафи за непристібнутий пасок безпеки. Верховна Рада в першому читанні вже ухвалила законопроєкт про підвищення відповідальності водіїв, які нехтують правилами дорожнього руху. Чи позначаться такі нововведення на свідомості водіїв, дізнавалася наша Вікторія Вахрушина. У дніпрянина Микити стаж за кермом понад 9 років. Каже, дорожні правила викарбовані в його пам'яті, немов «Отче наш». Особливо після того, як ремінь безпеки врятував йому життя. Тепер в автівці пристібаються і водії, і пасажири. Вважаю, що потрібно обов'язково пристібатися хоч на малі розстояння, хоч на великі розстояння. Як водителю, так і всім пасажирам в машині. Тому що у мене була ситуація по житті, було ДТП, і ремінь безпеки мене дійсно дуже серйозно спас. Це було ДТП зимою на гололіді. Меня понесло и вывело в кювет. Перевернутая машина была, но ремень меня спас, что я остался на месте. Про важливість ременів безпеки нагадують і поліціянти. Кажуть, за статистикою, вони врятували в автотрощах не одне життя. Однак місцеві кермувальники часто нехтують елементарними правилами. З початку цього року патрульні склали 2876 постанов за те, що водії порушували правила користування ременями безпеки. Згідно статті 121 частини 5, це накладається стягнення 51 гривня штрафу. Однак незабаром штрафи можуть суттєво зрости, кажуть експерти. Верховна Рада прийняла за основу законопроєкт номер 2695. Його розробники пропонують в рази збільшити грошові стягнення за недотримання правил з 3 до 30 неоподатковуваних мінімумів громадян, тобто з 51 гривні до 510. Дніпровські водії, з якими ми поспілкувалися, підтримують такі новації. У фінансовому плані, коли людина за щось платить, більш осознано до цього відноситься. Я вважаю, коли будуть штрафи, буде більш безпечніша їзда. Взагалі-то положительно. Чому? Тому що безпечність людини прежде всього. Це безпечність людей, це логічно, що потрібно підвищувати. Дуже багато аварій, дуже багато поганих наслідків, тому це логічно, це правильно. Позитивно, тому що це спасає життя. Давно наукою доказано, і всі повинні це розуміти. Якщо це не доходить через просто средства масової інформації, то повинно доходити через кошелек. Крім пасків безпеки, законопроєкт передбачає посилення відповідальності водіїв за кермування на підпитку. Для водіїв в стані оп'яніння запрещається освобождення від уголовної відповідальності в зв'язку з діяльним розкаянням або примиренням з потерпівшим, або передачі на поруки, або зміненням обстановки. Більше того, виключається освобождення з іспитальним строком, а також исключается закрытие дела по малозначительности деяния, и приговоры, вступившие в силу, не могут освободить лицо от отбывания наказания по амністії. Поки що законопроєкт пройшов лише перше читання, тож коректив буде ще багато, переконані фахівці. Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Народжені з Україною в серці. 20 маленьких дніпрян з'явилися на світ в обласному перинатальному центрі у два найважливіші для українців свята – День прапору і День незалежності. Тож маленькі громадяни зробили подарунок не тільки своїм батькам, а й рідній країні. Про перші емоції батьків, материнську радість та незалежних малюків в нашому наступному сюжеті. Цьому малюкові лише 2 дні, а він вже встиг зробити подарунок не тільки своїй родині, а й рідній країні. Зі зростом 52 сантиметри та вагою майже 4 кілограми маленький Данилко з'явився на світ, коли країна святкувала День державного прапора. Його матуся Анастасія розповідає, день народження сина для їхньої родини – дуже символічна дата. У нас фамилия Шевченко, в другой день мой ребенок действительно не мог родиться. У нас достаточно патриотичная семья, поэтому, наверное, это все-таки знак. Тем более, что мне вообще срок ставили на 11 августа, но почему-то ж ведь родила я именно 23-го. А ось для молодої матусі Гани тепер подвійне свято – День Незалежності. Адже саме 24 серпня на світ з'явилася її довгоочікувана дитина – хлопчик Макар. Матуся ділиться, сподівається, народжений у День Незалежності син буде по-справжньому незалежним від усіляких проблем та негараздів. Жінка каже, це вже другі її пологи. Однак емоції переповнюють. Обрадувались, звісно, тому що дата все-таки серйозна така. Ну, конечно, в первую очередь ждали малыша, вот, ну, так как эта дата сильная для нашей страны, то, конечно, обрадовались. Ну, парень себе уже выходной заработал на день рождения. Свято святом, а робота за розкладом. У медиків немає вихідних та свят. Вони, як рятувальники та поліцейські, завжди на посту. В нашому учрежденні немає праздничних днів. Все дни в одном режиме происходят. То есть женщины выписываются и осматриваются врачами в том же аспекте, что и в обычные дни. 20 маленьких і незалежних. Стільки немовлят з'явилися на світ в обласному перинатальному центрі 23 та 24 серпня. Переважна більшість немовлят народилася в строк і здоровими, говорять лікарі. Хлопчиків та дівчаток майже порівну. Народилося дівчаток 5, хлопчиків 6 в День прапора. А в День Незалежності України ми подарували нашій країні 5 дівчаток і 4 хлопчика. 1 малюк-хлопчик народився передчасно. Загалом за 7 місяців 2020-го в перинатальному центрі вперше побачили світ майже 2000 немовлят. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Прямий діалог з громадою. У Дніпрі пройшла зустріч слухачів університету третього віку з очільником міського департаменту охорони здоров'я. Говорили, звісно, про медицину, про роботу сімейних лікарів та функціонування стаціонарів медзакладів, про можливість зробити те чи інше обстеження. Зустріч тривала годину. Запитань в літніх дніпрян було чимало, але всі отримали відповіді. В міськраді кажуть, такий формат діалогу з громадою стартував в серпні на прохання слухачів університету третього віку. Вони прагнуть зустрітися і поспілкуватися з керівниками різних сфер. Попередня реєстрація слухачам не потрібна, говорять в університеті. Людям зателефонують і повідомлять про наступну лекцію та її тему. Вже є план таких зустрічей і на вересень. Считаю, что это очень важно, нужно и перспективно, вот такие вот встречи подобного, когда можно задать конкретные вопросы и получить конкретные ответы. Хотелось бы, чтобы таких встреч было как можно больше, чтобы у людей была такая физическая, моральная возможность поучаствовать в этом и обсудить необходимые для них проблемы. Ці зустрічі дуже цікаві і корисні, тому що, як кажуть, люба розмова очі в очі. У нас декілька хвилин навіть, вона заміняє десятки годин телефонних розмов, не паперу і так далі. І люди більш краще один одного розуміють, люди отримують на свої запитання відповіді людською мовою, не в канцелярському там, чи чиновничому вигляді. СБУ припинила діяльність транснаціонального злочинного угруповання, яке займалося контрабандою сильнодіючих речовин. За попередньою версією слідства, зловмисники замовляли в Східній Азії суміші, які використовують для синтезу анаболічних стероїдів. Аби уникнути викриття, товар доправляли авіаційним сполученням через міжнародні поштові сервіси під виглядом косметики, побутової хімії та продуктів харчування. Після прибуття в Бориспіль вантаж транспортували на склади та до підпільної лабораторії в Броварах. Синтезовані стероїди контрабандисти збували як продукцію відомих марок на території України і постачали замовникам із країн Західної Європи. Досудове розслідування триває. Слідчі спецслужби за участю оперативників та прокурорів провели 10 обшуків за місцями проживання в офісах фігурантів справи, за адресами складів і підпільного виробництва в Броварах, Маріуполі, Кривому Розі, Одесі та Чорноморську. Під час слідчих дій правоохоронці виявили майже 2 тонни готової продукції, упаковки для фасування товару та етикетки. Також вилучено комп'ютерну техніку, флеш-накопичувачі, спеціальне обладнання для виробництва незаконної продукції, чорнові записи, документацію, понад 70 тисяч доларів США. Поліція Дніпра затримала чоловіка, який повідомив про замінування торгівельного центру. Повідомлення до правоохоронців надійшло в ніч проти вівторка. Невідомий повідомив, що в одному з торгових центрів по вулиці Панікахи вибухівка. Приміщення обстежили експерти вибухотехніки, проте небезпечних предметів не виявили. Незабаром поліція встановила особу мінера. Ним виявився 30-річний місцевий житель. В чоловіка вилучили сім-карту та телефон, з якого надійшло повідомлення про неправдиве замінування. Наразі відкрито кримінальне провадження. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 2 до 6 років. З Запоріжжя з медалями. З всеукраїнських стартів дніпровські тріатлоністи повернулися тріумфаторами. На чемпіонаті України наші спортсмени вперше за останні 3 роки стали лідерами у чоловічій командній гонці. Також в активі дніпрян 5 золотих, 1 срібна і 3 бронзові нагороди. З героями змагань після повернення додому поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. Вони старанно намотують кола стадіоном. З цього починаються вечірні тренування спортсменів-тріатлоністів. Щодня навантаження різняться. В один день хлопці пробігають до 16 кілометрів, в інший пропливають 4 тисячі метрів, а третього дня долають на велосипеді від 40 до 100 кілометрів. Для 17-річних юнаків це робочі будні, хоча в кожного спортсмена є свої вподобання. Андрій Скрипка, наприклад, із 3 видів тріатлону віддає перевагу плаванню. Мой самый лучший вид – это, наверное, плавание, потому что я из него пришел, и он легче всего мне дается. Выплыл я в личной гонке 3-й по мужчинам. В його друга і ровесника Івана Третьяка навпаки улюблена дисципліна – біг. Наверное, все же біг, так как я маленький, легенький, это больше всего получается. Но последний год сильно понравилось плавание, потому что поднялся результат. Нещодавно хлопці стали чемпіонами у командній гонці на чемпіонаті України в Запоріжжі, а ще виконали нормативи майстрів спорту. Спортсмени зізнаються, для них це знакова подія. Дуже приємні емоції в цілому були від всього старту, від виступлення в команді, особливості. Дуже сильні хлопці були в команді, і нам повезло виграти. Шлях юніора у дорослий спорт важкий і тернистий. Хлопці це відчули на собі. Кажуть, зовсім інший рівень та інші швидкості. Вони опитні, вони швидше запрыгивають на велосипед, скоростніше проходять транзитну зону, а це багато вирішує після плавання. Поки ти вибігаєш, потрібно вже включити голову, правильно надіти шлем, правильно запрыгнути на велосипед і не втратити те саме колесо, щоб гонка задалась. И более старшие это уже делают на автомате, а юниоры еще более-менее привыкают к этому. Тренери, в свою чергу, наголошують, в кожної золотої медалі своя ціна. І нинішні нагороди дорогого коштують. Бо пандемія та карантинні обмеження сплутали спортсменам усі карти. Більше навіть психологічні були проблемки. Відсутствие мотивації, вони трохи... прибила мотивацию. Мы не знали, когда начнутся ли старты, будут ли вообще соревнования в этом году. С международными стартами тоже отменили наш чемпионат Европы в Днепре, который должен был проходить, к сожалению, большому. Мы очень готовились, у нас очень сильные ребята, то есть это немножко выбило из колеи. Наразі спортсмени сконцентровані на внутрішніх змаганнях. Наступний старт через 3 тижні у Львові. А згодом у Черкасах вони боротимуться за медалі на спринтерській дистанції. 750 метрів плавання і у 20-кілометровому велокросі, а ще мають пробігти дистанцію у 5 тисяч метрів. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокофів, OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». Після карантинна прем'єра. 25 серпня у Дніпрі масштабний показ автобіографічного фільму «Східняк» українського режисера Андрія Іванюка. Стрічка вже завоювала визнання на Одеському міжнародному кінофестивалі. А сьогодні історію про один день із життя бійців на сході України переглядають і дніпряни. Атовці з позивними «Борода» і режисер протягом фільму їдуть крізь блокпости, прифронтові міста та села, зустрічають військових і цивільних. Своєрідна мапа Донбасу – так сам режисер називає фільм. Каже, він показує війну та військових без зайвого героїзму та пафосу. Я якраз намагався, тобто, так як я там писав з себе і про себе, тобто я намагався чесно і відкрито розказати і показати ось такий простий солдат, тобто на основі себе, тобто не прикриваючись, сказати страшно, страшно, є моменти слабкості, є моменти слабкості, є моменти героїзму, так вони присутні. І тобто відкрито показати, тобто максимально наблизити солдата до глядача. Бажаємо вам завжди мирного неба над головою. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.